Надається сіточка. І, блядь, это знаєте, після мазути нахуй. В порах забивається, в відпечатках пальців, поняли? Забивається це чорне. І воно так хуйово відмивається довго, блядь, чим би не миється. А ось оцею тряпочкою піздець відмиває все як отче наш, блядь. Тільки надо на щось, блядь. Приїбашти, бо так неудобно нею цей. Все відмиває. Відчищає тебе, блядь. Ось на пальцях ось тут, де пори забиваються. Так відмиває. Правда, під ногтями не миє, ну то хуйня. Есть. Что-то я сегодня подустал. Отмен. Память, кажется, заканчивается на телефоне. Надо. Так, з мене машина полотенце. Вони не скучилися без мене. Рушничок на грильце витерти, ну. Літчику. Так, это мы сделали. Снимаем. Куда ты, по-моему, футболочка сзади? Сзади. Ну, она, правда, уже грязная, но хрен с ним, блядь. Эксклюзивчик, блядь. Если кому надо такая футболка, блядь. Правда, не такая, ну так, блядь, зато уже это, блядь, раритет, блядь, это, исторически достопримечательность, да. А все сзади, блядь. Значит, это хуетень. Тень какая хуетень. 100 долларов такая, если кому надо. Да, серьезно, 100 баксов я, блядь, могу виставити і вам її подарити. Не, ну, правда, там з воротничком можу за 100 баксів вже забецати. Так, лапенці треба помити. Блядь, все равно цією тряпочкою лучше. Фу, бля, мене желудок зводить, що я цілий день сьогодні ніхера не їв. З утра як вийшов, кофійку попив. І що я ніхрена, блядь, не їв. Да, кофійку попив, компоту потім їбав. В обід прийшов. І ще я в обід з'їв. Ніхера має. Кофе попив, компот пив.